Усім доброго ранку, доброго останнього ранку у 2021 році. Дякуємо, що ви прокидаєтеся разом із 12-тим каналом, разом із Вікторією Рудь, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-розважальний центр «Портсіті». «Портсіті» – все й для кожного. Я вважаю, що сьогодні особливий день. Насправді, ми усі вже в передчутті чогось нового, чогось особливого, якихось нових реалізованих бажань, цілей. Хочемо нарешті переступити ось цей поріг і зустріти 2022. І ще хочу вам побажати, щоб цей день у вас був все ж таки легким. Не перенавантажуйте себе, але радять усі справи таки завершити, якщо є такі. Відпустити усе, що було погане, не надто хороше у вашому житті. Усім пробачити, максимально завершити усі справи, які ще досі були відкритими. І приготуватися емоційно, морально зустрічати новий рік. Ну і ще сьогодні ми поговоримо про те, власне, яким має бути ваше вбрання. Так, а чому б і ні, чому б не 31-го подумати, як зустріти 2022 рік? Так ось, головний колір року – блакитний, кажуть астрологи. І щоб догодити тигреві, астрологи рекомендують вибирати новорічне вбрання чорного, пісочного, золотого і білого кольорів. Крім того, вдалими будуть бірюзовий, глибокий синій, темно-зелений, сірий і сріблястий. Не обов'язково, що ви от повністю в такому кольорі маєте бути одягненими. Якщо є елементи, це вже класно і вже таким чином ви будете притягувати до себе удачу. А ще 31-го радять складати список своїх бажань, чого ви хочете, якомога більше. Ви можете записувати їх в конвертик і класти під подушку. Є й такий метод. І кажуть, що має 3 дні той конвертик під подушкою пролежати. Можете просто в нотатнику занотувати список своїх бажань, своїх цілей. І ще є от такий маленький лайфхак. Кажуть, що тих бажань має бути не менше 100. Не обов'язково усі 100 мають бути величезними, грандіозними, на кшталт придбати там квартиру, машину, стрибнути з парашуту чи підкорити якусь говерлу. Це можуть бути і дрібні якісь мрії, бажання, якісь дрібнички, які б ви хотіли, на що не наважувались, про що інколи забуваєте, а воно б вас потішило. І от спробуйте написати їх усі 100. І таким чином вони обов'язково будуть впливати одне на одного і здійснюватись. І в жодному разі, коли формуєте свої цілі та бажання, у реченнях не має бути таких заперечень, як «ні» та «не», без цих часточок. І тоді все буде добре. І відпочиньте, знову ж таки, максимально і приготуйтеся, щоб день цей був легким. А я ж обіцяю, що день буде й корисним, ранок так точно. Адже сьогодні я вас познайомлю із талановитою ранковою гостею, лучанкою, професіоналом у своїй сфері, у сфері перманентного макіяжу, поговоримо про тренди і не лише. Залишайтеся з нами. Останній випуск «Ранку лайв» у 2021 році ми завершимо знайомством з дуже талановитою гостею, майстриною перманентного макіяжу, яка за 9 місяців практики у своїй сфері стала дворазовою чемпіонкою світу. А ще її техніки активно і успішно використовуються не лише в Україні, а й в Європі та Азії. Вітайте у нашій студії Ангеліну Слатвінську. Доброго вам ранку. Доброго ранку. З прийдешніми вас святами. От такий у нас знаковий останній ефір. І це дуже круто розпочинати і завершувати рік знайомством справді з професіоналом у своїй сфері. Але мене цікавить ще, чи от так відразу ви себе знайшли, якщо говорити про свої перші свідомі професійні кроки у своєму житті. Чи відразу була б'юті-сфера, чи ні? Чи були ось ці пошуки, поки не зрозуміли, поки щось не трапилось і не відчули, от мені потрібно рухатись туди? Ні, спочатку я розпочинала свій шлях з юриспруденції. Я закінчила 2 інститути, спробувала себе, пропрацювала я майже 3 роки. Ну і зрозуміла, що я хочу змінити свою сферу діяльності і перейти в б'юті-індустрію. Того, що я завжди з дитинства помічала за собою здібності до краси, і хотіла все ж таки пов'язати своє життя з цією професією.
А от як це було внутрішньо? Страшно чи не страшно? Тому що, ну, трішки різні сфери, так? Ішли з одного, розпочинали щось нове. От яким цей був для вас сам момент переходу і розуміння? Чи не було таке, а ні-ні, може все-таки не те? Чи ні? Чи от надихнулись і воно от так пішло і відразу з результатом, от як я озвучила? Ви знаєте, просто я була... як то сказати, носієм татуажу, і мені спочатку це дуже подобалось, того, що раніше ці техніки, ну, вони були нормальні, да, всі їх приймали, як має бути. Але вже потім, як ти розумів, що воно не є так естетично, як би хотілося, і ти дивилась на нові якісь техніки, і мені настільки це подобалось, пудрове напилення, і я собі вже на той момент подумувала, чому мені не закінчити якісь базові курси. Але це було настільки дорого на той час для мене, що я не мала такої можливості закінчити ці курси. Я назбирала певну суму, і на своє день народження собі подарувала такий курс, і з 1 січня майже я вже почала працювати. 1 січня 2019 року я вже почала працювати. Що означає бути майстром перманентного макіяжу? Це ось така звичайна робота, де от є якийсь шаблон, за яким ти працюєш, чи ні? Ні, я, ви знаєте, завжди відходжу від цих шаблонів. Для мене жіноча краса – це естетичність, природність, тобто ти маєш якийсь образ, і ти маєш його підкреслити, щоб жінка ще заграла такими якимись новими гарними красками. Да? Наша краса, вона, як би вам сказати, ну, кожна жінка, вона гарна від природи, і ти мусиш це підкреслити своїм макіяжем так, щоб це не було помітно зі сторони, що це якісь там такі були втручання. І тому в перманентному макіяжі я зараз використовую такі авторські техніки, які загоюються дуже природньо, натурально, з гарними дуже ефектами. На мою суб'єктивну думку, результату от такого крутого ви досягли досить таки швидко, хоча я можу помилятися. Але, на вашу думку, чи кожен може працювати у цій сфері? Чи кожен може опанувати техніку і, в принципі, бути унікальним і теж щось презентувати світу своє? Ну, це дуже складна сфера, я хочу сказати, тому що ми працюємо зі шкірою, і ти маєш настільки її розуміти і бути не тільки майстром перманентного макіяжу, ти маєш бути і майже лікарем, дерматологом, знаєте, і маєш бути психологом, тому що клієнти є різні. Тому це дуже така різностороння така сфера, і маєш бути підкований в цьому. А що для вас унікальність у вашій сфері? Ви знаєте, я люблю, щоб кожен образ був індивідуальним. Знаєте, кожна жінка, яка до мене приходить, вона хоче відрізнятись, да, від інших, вона не хоче бути такою самою, як хтось, тому маєш робити такі форми, да, такі ескізи, щоб і людині це подобалось, і це було естетично гарно. Розвитку немає без мотивації, це без сумніву. А от в такій роботі, де ти працюєш нон-стоп і щодня щось маєш креативити, дивувати, мотивації теж має бути достатньо. Що для вас є мотивацією? Моя сім'я, моя підтримка зі сторони чоловіка, батьків. Мотивація. Ну, я взагалі люблю дуже свою роботу. Я нею надихаюсь, я там не працюю, я там творю, знаєте. Для мене це часто протікає дуже швидко, тому навіть я його ніколи не помічаю. І майже там зранку до вечора сижу на тій роботі, і мені це дуже подобається. Тобто результат. З мотивацією зрозуміло. А що тоді для вас успіх? Наскільки я розумію, зараз ви вже не берете участі в чемпіонатах, ви вже підкорили свою нішу, тепер ви трішечки... не трішечки, ще більше сягнули, так? Тобто тепер вас запрошують брати участь як член журі, так? Судити, за цим всім спостерігати, спікером виступати. Це для вас успіх? Да, це успіх, це розвиток, це нова ланка в моїй професії, дуже відповідальна, тому що на полі чемпіонату ти розумієш, яка це відповідальність перед такою кількістю людей, які на тебе дивляться, і кожен хоче отримати перше місце, хоче високі бали, але ти маєш бути справедливою, ти маєш розуміти, що є регламент, і всі мають йому підпорядковуватись. Тому
А що все ж цікавіше, складніше от брати участь як учасник, чи все ж таки судити роботи інших? Ну, мені інколи хочеться так само прийняти участь в чемпіонаті. Все ж таки, я трошки сумую за тими відчуттями, знаєте, така буря емоцій, яка над тобою вітає в воздусі, і ці хвилювання такі, знаєте, так думаєш, господи, чи як я зробила ту роботу, чи вона сподобалась, чи буде якесь там місце. В принципі, і бути суддею, бути спікером так само дуже цікаво. Наприклад, якщо я приїжджаю на чемпіонати в якості спікеру нон-стоп чемпіонату, я показую свою якусь авторську техніку, я бачу, скільки людей біля мене збирається, що дуже багато дівчат хочуть навчатись новому. І це дуже класно, що людина не хоче сидіти просто в своєму кабінеті, замикатись, наприклад, да, і зупиняти свій розвиток. Людина приходить, вона дивиться, вона вдячить тобі за те, що ти дав якісь нові знання, які облегчать її роботу. Бути суддею дуже відповідально, дуже. Ви знаєте, я постійно так переживаю, того, що... Відчуваєте, можливо, себе на їхньому місці, я не знаю. Ну, це однозначно, але ти розумієш, що там дуже багато людей, в яких дуже класні роботи, розумієте? Навіть таке буває, що, наприклад, є три роботи, і ти не знаєш, кому віддати перше місце. І ти починаєш вже чуть ли не придиратись до якихось там тонкостей того, що в нас в Україні дуже багато талановитих дівчат. От дійсно. От я ще хочу повернутися до мотивації і до ваших досягнень, тому що, знаєте, для когось мотивацією є ось ці досягнення. Тобто вони йдуть в якусь сферу і розуміють, що вони там успішні, якщо там досягнуть такого-то рівня, якщо отримують таку-то нагороду, у кожній сфері вона інша. А хтось от так затягнуло і поступово воно от саме якось оцінили, вдалося. У вас як було? Ви відразу розуміли, що хочете десь щось таким чином випробовувати себе, свої сили, змагатися з кимось, ну наскільки це можна назвати змаганнями, чи ні, чи випадково? Я спочатку пропрацювала десь майже півроку, і все рівно в кожного майстра є якісь, знаєте, відчуття, а може я щось роблю не так? А де подивитись? Як зрозуміти, що ти щось не так робиш? І от єдине, що в тебе залишається, це піти на якусь участь, да, в чемпіонаті і зрозуміти, якщо ти робиш все правильно, то ти отримаєш якесь призове місце. Да? Або, наприклад, навіть якщо ти не отримав якесь місце, то якась суддя може тебе похвалити, дати від себе якийсь подарунок і сказати, ти молодець, в тебе все класно вийшло. Можливо, десь трошечки ти не дотягнула, але класно. І ти розумієш, що... Дійсно, ти працюєш правильно. А якщо ні, то тобі так само зроблять якісь зауваження, і ти собі зрозумієш, в чому була твоя помилка, да, і будеш її виправляти. Тому я завжди дівчатам своїм, вже учням, кажу, дівчата, ніколи не засиджуйтесь того, що сидіти в кабінеті – це навіть скучно. Якщо ти йдеш постійно на чемпіонати, це не просто ти там змагаєшся за якесь місце, ти розвиваєшся, ти там знайомишся з талановитими людьми, ти набираєшся там дуже багато досвіду, ти дивишся, як, наприклад, на тому ж нон-стопі багато класних топових майстрів України, вони виконують свою роботу. І в кожного класно, і в кожного ти можеш взяти якусь свою фішку, яку приумножиш, да, вкладеш в себе, і воно дасть якісь свої там унікальні плоди. Трішки ми поговорили про цю сферу з погляду майстра, зовсім трішечки, ну але ж. Якщо говорити з погляду тих людей, які хочуть для себе, от скористатися, для когось це щось нове, побачили, хочемо відтворити на собі, хочу почути ваші поради про тренди, про те, що зараз можна робити, про те, що потрібно робити і як, ще мене цікавить, не переборщити, якщо ми говоримо про перманентний макіяж. Я завжди дивлюсь зі своєї, в мене є своя точка зору, як має виглядати жінка, наприклад. Тренди трендами, це дуже добре, але ти маєш розуміти, що ці тренди – це тимчасово. І в тебе, наприклад, ті ж самі брови мають виглядати естетично, гарно і на багато часу. Тому що, наприклад, в цьому році, ну, наприклад, там, да, рівні якісь брови, широкі будуть в моді, а там, наприклад, наступний рік вже будуть якісь тоненькі, да, якісь більш природні. Тому я завжди дівчатам кажу, що перманентний макіяж – це основа під макіяж. І якщо ви вже хочете, наприклад, да, ви вже маєте там таке бажання зробити собі там перманентний макіяж, краще зробити такі
легкі, пудрові, гарні, профарбовані бровки. І якщо вже вам хочеться якоїсь декоративності, взяли олівчик і собі підмалювали те, що ви хочете по тій формі. Тому що є дуже велика різниця між декоративними, да, і такими легкими. Угу. Тому що є перманентний макіяж, а є татуаж. Майже те саме, але заглиблення голкою, да, вкладання пігменту різне. Тому дівчатам завжди кажу, щоб на потім вам, да, вже не прийшлось видаляти оці там декоративні брові графітового кольору. Краще зробити спочатку легкі, гарні бровки і насолоджуватись ними. Зараз пропоную нашим глядачам показати невеличкий фотоколаж ваших робіт, після чого повернемося до розмови. Існує чимало міфів, стереотипів щодо перманентного макіяжу. Багато хто от слухає, читає і через це боїться, не наважується на таку процедуру. Особисто, що я з такого чула, так, що там через певний період змінить колір, наприклад, брови, так, не в той варіант, який вам буде підходити. Хтось каже, що опісля свої там брови гірше будуть рости, ну, тобто зовнішній вигляд буде неестетичним. Ой, можна начитатись дуже всього багато. Хочу, щоб ви сказали, прокоментували і, можливо, зруйнували ці міфи. Це страшно робити? Настільки все от раз і на все життя? Ні, це не страшно, але це дуже відповідально, тому що, знаєте, не можна порівнювати всіх майстрів. Кожен по-різному оцінює ситуацію і сам процес імплантації пігменту. Хтось настільки, як вам сказати, да, до якихось там мельчайших нюансів це все розбирає, да, дуже вкладає там в себе, щоб розвивати, щоб все знати. А деякі майстри просто от зробили, от як вийшло, так і зробили. Да. Взагалі там не розуміючи, що таке шкіра, яка її товщина, наприклад, який взяти пігмент, як правильно, який відтінок взяти, як щось з чим змішати. Тому треба завжди дивитись на загоєні вже брови. От, наприклад, в мене майже немає ніякої реклами взагалі, тільки сарафанне радіо. І я бачу, скільки є некваліфікованих майстрів, того, що я дуже багато виправляю роботи майстрів, які роблять на дому, які навіть вже мають свої кабінети, які навіть постійно там, да, кажуть, от я майстер перманентного макіяжу, але роботи самі за себе кажуть. І, наприклад, потім не беруть слухавки, як їм дзвонять клієнти і кажуть, мені не подобається результат. І в нашому, в нашій студії ви можете, наприклад, видалити, да, такі бровки, без рубців, без якихось опіків. Тобто ми дуже дбаємо, да, про стан, про здоров'я нашого клієнта. І потім вже можна це все перекрити. Але кожен робить по-своєму і не можна казати, да, дуже багато міфів, є дуже багато стереотипів, да, що можуть брови бути зелені. Да, якщо неякісна якась фарба була, то дійсно вони можуть бути зелені. Якщо, наприклад, дуже глибоко зробити імплантацію пігменту, то да, вони можуть вийти в якийсь синюшний такий трошки колір. Але це все можна виправити,
можна видалити, а перекрити. А як ви порадили мені, людині, яка абсолютно не розбирається в цій сфері, якось за допомогою Інстаграму, та вибрала собі майстра, іду в студію, що мені запитати, на що мені звернути увагу, щоб зрозуміти, що зі мною працюватиме професійна людина? Ну, дивіться, якщо ви, наприклад, дивитесь на інстаграмний профіль, так. А там мають бути такі більш реалістичні фото, там мають бути відео, да, приложені, наприклад, в тих самих колажах, щоб ви могли просто побачити, як виглядає шкіра після перманентного макіяжу, які там є відтінок. Якщо, звісно, ви бачите, що брові там червоні, наприклад, зразу після процедури, то буде трошки дивно, да, чого вони такого кольору. Тому що навіть сама зона перманентного макіяжу після процедури, вона має настільки гарно виглядати, щоб людина не мала ніяких там комплексів десь там сидіти по 3-4 дні дома, чекати, поки воно там загоїться. Ні, воно вже має виглядати зразу після процедури, навіть якщо це дуже чутлива шкіра, навіть якщо є якісь рубці, або може якісь там, неважно, що є там на шкірі, воно все рівно має бути атравматично проведен сам сеанс. Тому що я завжди раджу, якщо ви не чули, наприклад, за цього майстра, подивіться на його профіль. Якщо ви дивитесь, що в нього дуже, наприклад, зафотошоплені роботи, ну, як на мене, то це трошечки визиває таке підозрілість. Да, чому там людина постійно це якось, да, маскирує. Якщо, наприклад, ви дивитесь, що в принципі нормальні фотографії, ви приходите до майстра, поспілкуйтесь, почитайте, наприклад, в інтернеті, там, да, просто нехай людина з вами вийде на контакт, нехай вона розкаже, наприклад, да, за якісь там, за шкіру ту саму, як правильно підібрати пігмент, вона нехай там збере анамнез, да, проконсультує вас, і якщо людина до себе розположить, ну, то можна робити процедуру. Я взагалі-то люблю дуже дивитись на загоєні роботи. Якщо майстру нема що приховувати, вона завжди буде викладати свої загоєні роботи. Я, наприклад, завжди дівчатам кажу, що не може бути у всіх все однаково, того, що шкіра – це дуже індивідуальний такий орган, і в когось вона може бути плотна, в когось тонка, в когось куперозна, в когось з жирним блиском, в когось мають бути якісь там, да, індивідуальні особливості. І на різних типах шкіри перманентний макіяж загоїться по-різному. В декого взагалі може не бути корекції, наприклад, якщо це більш така суховата шкіра, якщо це вікова шкіра, і якщо, звісно, людина дотримувалась пост уходу після процедури. Оцей термін 28-30 днів. Якщо це, наприклад, якась жирна шкіра, плотна, пориста шкіра. Якщо, можливо, людина приймає якісь гормональні препарати, да? Якщо людина, можливо, там захворіла тим самим там ковідом, да? А якщо вона ще й приймала якісь там сильно діючі антибіотики, да, це може все повпливати на результат загоєння. От, наприклад, жирна шкіра. Дуже багато лімфатичних виділень. Тому апріорі перманентний макіяж там не може зажити з першої процедури класно. Все рівно буде одна, а може і дві корекції, того, що це дуже такий складний тип шкіри. Якщо, наприклад, це вікова шкіра, вона сухенька, вона тоненька, там вже нема еластину, колагену, розумієте, там клітинки вже такі, як порваті, да, всередині. Тому там перманентний макіяж загоюється просто ідеально. Тобто дівчата, які до мене приходять тако 48+, це навіть 45+, це майже не треба корекції. Якщо, звісно, вони там, наприклад, не чухали їх, не розмочували їх, да, коли воно загоїться. Але загоїться перманентний макіяж, наприклад, в мене. Я не можу сказати за інших майстрів, в мене він загоїться круто. В мене нема кірочок, наприклад, да, того, що дуже багато дівчат до мене приходять і кажуть: «Ой, Ангелін, скільки треба сидіти вдома? От я знаю, будуть кірочки». Я кажу: «Не будуть кірочки». Ну як це? От я ж бачила в інтернеті, каже дівчатка, ну в мене дійсно нема. Є шелушіння того, що зразу ми травмуємо верхній слой шкіри. Да? Це епідерміс, який так само в нас оновлюється там 28-35 днів. Так само, якщо ми його трошечки травмували, от він зразу фракцується, підсихає перші там 5-8 днів, фракцується на такі шелушіння, да, і відходить самостійно. От в цей період дуже важливо не розмочувати, да, не ходити бані, сауни якісь там, не займатися спортом, чому, да, щоб людина не потіла і воно просто не
як це сказати, ну, не виштовхувала шкіра той пігмент. Якщо, наприклад, майстер технічно правильно виконав перманентний макіяж, і якщо людина після того, як вона вже вийшла зі студії, у ці 28-30 днів правильно доглядала за бровками, да? Якщо вона не клала крем з кислотами, якщо вона не робила пілінги, якщо вона не вмивалась теплою водою і там постійно не розмочувала, все буде супер. Ще одне питання, яке мене хвилює. Сьогодні чимало майстрів пропонують свої послуги вдома. От цю процедуру. Таким чином трішечки здешевлюють її, можливо, воно відбивається на ціні, я не знаю. Але кажуть, що результат буде той самий. Хоча мені здається, що це дуже небезпечно, що ризики для нас, для нашої шкіри і нашого здоров'я великі. Ну, я взагалі не дуже, як вам то сказати, люблю там ходити десь конкретно, да, конкретно додому до людини, того, що все рівно там є діти, там є якісь, можливо, тварини, можливо, десь там щось не так було прибрано, а можливо, якщо там і було прибрано, все рівно має бути спеціально відведений якийсь кабінет, майже медичний, скажімо так, білий, чистий, стерильний, спеціальне обладнання. Але вже якщо людина, наприклад, економить, то тут вже можуть бути якісь, можливо, наслідки. А може і не будуть, але все рівно, ну, є такий стереотип, да, що якщо ти хочеш зробити якусь процедуру, ти маєш прийти в якусь більш-менш, хоча б кабінетик малесенький, там десь зняти, він не є такий дорогий, але все рівно, якщо ти вже цим займаєшся, маєш це вкладати, маєш це розвивати, маєш це правильно укомплектовувати, як воно має бути. Але якщо ти розумієш, що десь там прийшов додому на квартиру, має бути дешевше, і, можливо, будуть якісь там негативні наслідки, і вже потім, ну, сам на себе взяти відповідальність. Ви не лише робите, а й навчаєте, так, перманентному макіяжу. Хто може стати вашим учнем, вашою ученицею? Будь-яка людина, яка хоче просто змінити свою сферу діяльності. Якщо вона відчуває, що перманентний макіяж – це її, і вона любить це, да, їй це подобається, і вона цим чуть ли не марить, наприклад. Да, якщо в мене є такі дівчата, які там, наприклад, були бухгалтерами, які були юристами, які просто десь там на ринку стояли і каже, я завжди, от я знала, що я можу в цю сферу піти. Я кажу, а як знали? Ну, от я там собі малюю, там брови гарно, там дівчатка може манікюри зробити. От знаєте, я от за що не візьмусь, в мене все йде. Кажу, ну це класно. Якщо людина чує в собі оці такі, знаєте, запал, що я хочу і я можу, в неї вийде все. А якщо ти постійно будеш сумніватись в собі, да, якщо ти будеш думати, ай, не знаю, чи моє, так попробую, нема отого, що буде тебе спонукати до дії. В мене дуже багато дівчат з різних сфер, і вони всі працюють, і всіх все йде. І навіть ті дівчата, які взагалі з-за кордону, і вони тільки базовий курс в мене проходили, і кажуть, господи, я тобі така благодарна, що ти мені це дала, і що я все знаю, і мені не треба ніякі підвищення, що я в тебе завжди все можу запитати, і ти так от все це скрупульозно мені даєш, і все от ділишся щедро тими знаннями. Я завжди кажу, що вчитель, він продовжується в своїх учнях, і це дуже важливо віддавати на всі там 1000%. Я своїх учнів дуже люблю. Я почала навчати в цьому році, десь, може, 7 місяців тому. В мене зараз дуже великий потік людей на базові курси, на підвищення кваліфікації. Є люди, які взагалі пишуть мені з інтернету, там десь Швеція, Італія, Хорватія, кажуть, Ангеліна, я не можу приїхати в Україну за тих карантинних якихось обмежень. Якщо можете, проведіть мені там онлайн-курс, я буду дуже вдячна. І таким чином ми так само виходимо з такої ситуації. Звісно, я навіть людям допомагаю придбати в Україні якісь там обладнання, того, що за кордоном нема таких самих апаратів, як в нас, і дівчатам дуже тяжко це десь отримати і пропонувати своїм клієнтам якісну процедуру. Тому це якось допомагаємо один одному. Я зараз пропоную показати світлини з процесу самого навчання. А ви ще скажіть, будь ласка, що отримують учні, учениці опісля навчання у вас? Дуже великий об'єм інформації. Медичне, там не тільки медичне, але методичне, да, такий посібник, він дуже обширний, я його сама написала, дуже він мені важко дався, того, що мені треба було в нього вкласти все, що я напрацювала за 2 роки. В мене був дуже великий досвід роботи із рубцями, із
плотною шкірою, да, коли там було там по 10, по 12 видалень, неправильних видалень, і це треба було перекрити, і якісь брови, які взагалі, і не тільки брови, і стрілочки, там, і губи, і так mm-hmm. далі, тобто такі складні моменти. Тобто я сформувала свій такий посібник, дівчата його отримують безкоштовно, зі всіма схемами, зі всіма, там, ну, от все, що треба для людини, навіть якщо вона вийшла з якогось, наприклад, базовий курс, він є дуже важкий, тому що людина приходить і вона, як вам то сказати, да, взагалі входить в іншу сферу, і їй треба від А до Я знати всі нюанси. І коли ти навчаєшся там 6-7 днів на базовому курсі, цього, наприклад, достатньо, але все рівно весь об'єм інформації людина не може поглинути. І все рівно в неї буде така можливість, якщо вона десь щось підзабула, подивитись тому посівнику, да, і не хвилюватися, що десь там вона щось забула і нема де в кого запитати. В мене диплом на двох язиках. І вартість навчання входить вже апарат. Тобто я дуже багато зробила тестів апаратів і от вибрала такий самий оптимальний варіант, щоб дівчата вже мали інструмент, яким да, працювати, і їм було комфортно працювати. Ви ще створюєте авторські техніки. Що це? Це моя техніка, завдяки якій я маю таку кількість клієнтів, учнів, яка дуже гарно загоюється, яка самостійно за деякий час виходить зі шкіри, її не треба видаляти. І, тобто, це моя схема заповнення форми брів або губ. Просто стрілки, наприклад, я не роблю. Не того, що я не вмію, я їх вмію робити, але я їх не люблю. Просто в кожного майстра є якась своя зона, яка ну дуже так полюбилась. Да? І от в мене це, хоч я і стала двократним чемпіоном світу в техніці там омбре ліпс, це дуже така складна техніка, зробити гарні переходи без стиків оцих і так далі. Але все рівно я дуже люблю брови. От, наприклад, в нас в Луцьку брови – це просто зона номер один, яка взагалі має бути зроблена. І дівчата навіть після того, як роблять в мене перманентний макіяж, не підфарбовують. Хоча я кажу, дівчата, це основа під макіяж. Ви маєте взяти олівчик, тінюшки якісь, дай собі зробити бровки. Але, каже, Ангеліна, воно настільки класно виглядає, що, каже, я, ну, мені не треба це. Навіть вчора вже останні клієнти і всі четверо прийшли після первинної процедури. Ну, настільки гарні брови, ми вже фоткали тих клієнтів, вже і так же дівчата кажуть, я вже то буду залишатись ночувати в студії. Тому завжди дивіться на загоєний результат. Скільки це... часу потрібно до вас записуватись, щоб стати, власне, клієнтом? Не навчатися, так, а отримати просто гарні брівки, наприклад. Ну, на даний момент я працюю самостійно. Угу. В нас в студії є ще майстер Катерина, але вона ін'єкціоніст. Вона мені, наприклад, допомагає там зробити якусь там контурну пластику губ. Якщо, наприклад, до мене приходить дівчинка, яка хоче перманентний макіяж, але дивлячись на якісь анатомічні особливості губ, я не можу провести цю процедуру. Наприклад, якщо вони пусті. Вже тако 30+, ми вже бачимо такі пустоти і дуже зморщені губки. Це естетично є негарно. Дуже багато дівчат, які приходять і кажуть, я хочу залишити свій природний об'єм, але хочу трошечки от якось підправити свою форму, да, і зробити колір того, що в мене, наприклад, після там дуже частих герпесів або якісь там були ще травми, да, в мене там нема красної кайми. Ми це все встановлюємо. І Катерина мені допомагає. Але в плані перманенту я працюю в своїй студії зараз сама, але я хочу собі взяти ще одну дівчинку з часом, тому що на даний момент в мене запис вже на початок лютого. Тобто дбати потрібно. І в мене реально дуже плотний графік. І якщо, наприклад, в мене там якесь позапланове якесь навчання, я не можу десь його вставити. От в мене просто з 9 ранку десь до 7 вечора я постійно на роботі. А якщо захотіти до вас учнем стати, чи є ще така можливість от з нового року? Чи... Да, в мене зараз вже майже завершується набір на базовий курс 24.01. Це буде базовий курс майстер перманентного макіяжу з нуля і до профі. Я навчаю тільки в міні-групах, тому що для мене дуже важливо, щоб людина від мене пішла зі знаннями, щоб, знаєте, вона розуміла, що я їй приділила достатньо уваги. Якщо в мене буде дуже багато учнів, це
апріорі неможливо, знаєте, якщо, наприклад, їх там 10 людей, як я можу за цілий день до кожного підійти і дати свою увагу? Ну, наприклад, це я така людина, можливо, в когось це виходить, але я дуже скрупульозно до того підходжу. І я така, знаєте, як та мамочка, взяла свого учня, взяла в ручку її і пішли разом працювати. У мене всі дівчата, вони не хочуть уходити після базового курсу, кажуть, боже, Ангеліна, тут у вас так класно, так затишно, так якось по-домашньому. В нас навіть нема, знаєте, якихось обмежень. Наприклад, якщо дівчата в мене приходять на 10-ту ранку, і там, ну, орієнтовно, там до 6-ї ми маємо навчати. Ми всі десь в 8-9 йдемо додому, поки ми все це... Віддаєтеся повністю. Да, ми просто, як то кажуть, я розтворилась в своїй професії. От, от у мене такі в мене учні. На сам кінець, скажіть, ви належите до якої категорії людей? До тих, хто підбиває підсумки? Кінці року, так? Підсумовує, що досягнув, що реалізував. Чи навпаки, вже ставите перед собою цілі, що було, подякували, і плануємо на наступний рік. Ставимо собі якісь цілі, мріємо і реалізовуємо. Да, я більш відношусь до людей другої категорії. Навіть якщо в мене щось не вийшло в цьому році, я дуже не засмучуюсь, тому що я завжди притримуюсь того правила, що все до нас приходить вчасно. Тобто, якщо цього не мало бути, воно прийде трошечки пізніше, або якщо воно не прийде, значить, так тому мало й бути, розумієте? Зараз я вже собі поставила плани на наступний рік. Ми, як вже так відкрито скажемо, по-перше, хочемо розширятися, по-друге, зараз я вже пишу з командою онлайн-курс по підвищенню кваліфікації для майстрів, які, наприклад, з-за кордону. Це так само і Росія, і Білорусія, і Польща, і дуже багато дівчат, наприклад, наших українок, вони повиїжджали десь за кордон, але не мають можливості їздити на підвищення кваліфікації. Це і дуже дорого, да, перетинати кордони, десь жити і так далі. Зараз вже перманентний макіяж переходить на нову як-то стратегію навчання. Якщо ти вже майстер, в тебе є деякі вже навики, то ти можеш навчатись онлайн. Зараз онлайн-курси – це прям топ в перманентному макіяжі. І зараз ми пишемо дуже такий обширний курс по бровах, де ти можеш взагалі змінити своє мировоззрення щодо перманентного макіяжу, як правильно штрихувати, які схеми, як працювати зі складними клієнтами в плані, навіть якщо є якісь захворювання там зі шкірою і не тільки з імунною системою, тобто це буде дуже такий пізнавальний курс. І дякую вам за те, що завітали, за такий короткий час поділилися трішки от своєю історією. Бажаю вам, щоб ваша мотивація от так розвиватись успішно, класно розвиватись, вона ніколи не зникала. І щоб ви своїм прикладом справді надихали, а я впевнена, що так і буде, от наших глядачів, глядачок на те, що от можна досягнути, аби хотіти, аби не боятися і ризикувати. Дякую вам, вітаю ще раз із прийдешніми святами. Ранок лайв триває, після невеличкої паузи, я до вас повернусь. Всім привіт, мене звуть Стас, і ми продовжуємо цикл наших передач «Спортивний ранок». Минулого разу ми показували вам одну з вправ, яка направлена на виправлення вашої постави. Сьогодні ми продовжимо розказувати про поставу і про те, як її виправити. Мені допомагає, як завжди, наша чудова Віола, і ми покажемо вам зараз вправу, напевно, найнеулюбленішу вправу серед усіх моїх людей. Що треба зробити? Сідаємо на землю під стіночку, під'їжджаємо максимально. Задача сісти так, щоб таз, поперек, плечі, лопатки та голова повністю були прижатими до стіни. Далі. Прижимаємо локоточки до стіни, піднімаємо кісті. Угу. Слідкуємо за тим, щоб наші кісті і локті завжди були приклеєні до стіни. Наступне, що нам треба зробити, постаратися, не відриваючи ні кісті, ні локті, підняти наші ручки по стіні максимально уверх. Як тільки відчуваємо, що наші кісті або локті відриваються, або відчуваємо, що вище підняти не можемо, опускаємо в самий низ. Угу. Також при цьому не відриваючи ні кісті, ні локті. Якщо ви сідаєте і вам і ви відчуваєте, що ви не можете підвести кісті та локті до стіни, можна зробити полегшений варіант виконання цієї вправи. Випрямляємо дві ручки перед собою. Так? Далі. Одна рука залишається на рівні плечей, і другу руку ми стараємося рівно підняти до стіни.
Якщо ви відчуваєте, що вам заважко робити це, і ви не дотягуєте пряму ручку до стіни, краще почати все з цієї вправи. Буде достатньо 10 разів на кожну руку, 3 підходи. Якщо ви відчуваєте, що ви вже можете дотягнутися ліктями і кістями до стіни, можна зробити цю вправу також 10 разів 3 підходи. В сумі з попередньою вправою, якою ми робили витяжки, це буде чудовий комплекс для того, щоб почати виправляти свою поставу. І не забувайте про те, що тут важливо дихати. Якщо ви відчуваєте дискомфорт в плечах або в ліктях, краще перестати виконувати цю вправу. Головне пам'ятати про те, що наш таз і поперек мають бути максимально прижатими до стіни. Якщо ви сідаєте і відчуваєте, що ви взагалі не можете підсунутися до стіни, не буде нічого страшного в тому, якщо ви трошки таз відведете від стіни. Але пам'ятайте про те, що вам потрібно з кожним разом, як ви будете робити цю вправу, все ближче і ближче підводити таз до стіни, для того, щоб зробити цю вправу правильно. На сьогодні це все. Уся команда Ранку Лайв 12 каналу вітає вас із прийдешніми святами. Мрійте, дійте, реалізовуйте. І нехай зустріч цієї ночі для вас буде справді особливою. Генеральний спонсор нашого ранкового шоу – торгово-розважальний центр «Портсіті». «Портсіті» – усе й для кожного. З Новим роком!